Вітаю вас, шановні слухачі. В ефірі передача «Українці в світі». У студії Галина Соломінська. У відповідь на агресію з боку Росії в Україні відбувається консолідація суспільства та піднесення патріотизму. Українці починають масово цікавитися своєю історією та звертаються до національних витоків. Як приклад, акція «Мегамарш у вишиванках». Цього року у Києві відбулася наймасовіша в історії України хода у вишиванках. Вона зібрала понад 2000 людей. Нагадаю, що започаткував парад вишиванок один із студентів Київського вузу. І тоді на захід прийшло всього 4 людини. З 2008 року і починається відлік історії мегамаршу. В Москві теж зібралися кілька десятків росіян, щоб вшанувати пам'ять загиблих українських військових. До посольства люди прийшли у вишиванках, а в руках тримали плакати з кольорами національного прапора України. На ньому було написано «Пробачте нас». Цього року до акції масово приєдналися наші співвітчизники в усьому світі. Зокрема, національні сорочки вдягли українці Лондона, Відня, Торонто, Копенгагена, Атланти, Едмонда, Гонконгу та багатьох інших міст. Я розповім, як нещодавно влаштували вишиванкову ходу українці в Японії. Для українців Японія залишається загадковою країною з унікальною культурою та стародавніми традиціями. Водночас Японія – це потужна промисловість з найновішими технологіями. А перевтілення Японії із зруйнованої війною України на одну із провідних економічних держав світу називають японським дивом. Безперечно, цікаво дізнатись, як в цій країні з досить закритим суспільством сприймалася українська національна акція – вишиванкова хода. І хоча в столиці Японії того дня йшов дощ, однак зібралося близько 150 учасників, серед яких, крім українців, ще були японці, американці та громадяни інших країн. Усі вони були вдягнені у вишиванки. З прапорами України в руках вони пройшли центральним районом Токіо. Гість нашої передачі – Павло Котенко, один із організаторів акції. Він приїхав із Хмельниччини навчатися до Токійського аграрного університету і вже 6-й рік у Японії. Має багато друзів серед японців. Пан Павло розповідає про важливість мегамаршу у вишиванках для наших співвітчизників у Японії. Перед тим, як організувати цю подію, виникали різні сумніви на рахунок того, чи буде достатня кількість людей, чи зберуться. Не було можливості зустрітися з такою кількістю українців, тим паче в вишиванках. Але от коли ще в минулому році позитивно вразило близько 70 учасників, японці і українці, які зібралися разом, співали пісні в вишиванках, в національному одязі. Тому позитивно це все сприймалося, як серед японської сторони, так і з української, адже не завжди є можливість зустрітися з людьми з однієї країни, з одними коренями, і поспілкуватися, і мати таку нагоду поділитися з іншими своїми культурою та звичаями. Далі до нашої розмови приєднується Катерина Гудзі. Вона вже 8-й рік живе в Японії. Одружилася з японцем та має маленького сина. Пані Катерина гастролює з концертами по всій Японії, грає на бандурі та співає українські пісні. Таким чином поширює серед японців нашу культуру. Катерина Гудзі розповідає про свої враження від мегамаршу у вишиванках. Чесно кажучи, цього року я прийшла під самий кінець параду на великий-великий жаль, бо в мене якраз в цей день і в цей час, як проходив парад, в мене було інтерв'ю на радіо, але я на інтерв'ю пішла в українській вишиванці, і по закінченню інтерв'ю я побігла, вспіла зустрітися зі всіма учасниками під кінець. І дуже була приємно вражена тим, що по зрівнянню з минулим роком було більше людей, зібралася більша кількість українців. Всі були в вишиванках, хлопці були навіть в шароварах, маленькі діти також були в українських костюмах. Це було дуже приємно, що навіть настільки далеко від своєї країни ми змогли всі зібратися, навіть не ті, які живуть в Токіо, а з інших міст.
приїжджали, щоб зібратися всім разом і пройтись цим парадом. Навіть багато японців, знайомих, друзів також змогли подоставати українські наші вишиванки і ходити, і разом з нами приймали участь. Це було дуже приємно. Щоб так багато побачити в один день українців на території Японії, цього майже немає, бо всі дуже зайняті своєю роботою, своєю сім'єю. Але такий день люди змогли зібратися, тому це дуже-дуже таке, можна сказати, навіть історичне. Ви слухаєте передачу «Українці в світі». З нашими співвітчизниками у Японії Павлом Котенком та Катериною Гудзій ми говоримо про українську акцію «Мегамарш у вишиванках», яка мала на меті популяризацію української культури у японському суспільстві. Автор і ведуча Галина Селемінська. Нам буде цікаво почути, як сприймають самі японці українську акцію. І тому я запросила до розмови японця Кашівайгі Юсуки. Він теж брав участь у вишиванковій ході. Пан Кашівайгі навчається в університеті Васеда, до речі, одному з найпрестижніших у Японії. Вивчає міжнародну культуру та історію, знає українську мову та двічі вже був в Україні. Давайте послухаємо Кашівайгі Юсуки. Все було чудово, гарно. Всі учасники дорожнього насладжувалися, мегамарші, веселилися. Мені дуже цікаво, що багато українців зібиралися навіть здалеку від Токіо. Багато японців і ще громадян з інших країн разом співали і спілкувалися у теплій атмосфері. Хоч погода трошки була хмарна. Мені дуже приємно бачити такі багато українців, показали свою єдність здалеку від батьківщини. Я хотів додати, що пан Кашівайгі допомагав під час проведення цього заходу, і він супроводив наш весь похід. Ми йшли, але ж люди навколо не завжди могли зрозуміти, що це за дійство. А він оголошує японською мовою, хто це такі, з чим ми йдемо, що ми показуємо. Мета досягнута. Про Україну почули, побачили українську вишиванку, зацікавилися? Я сподіваюся, що так. Звісно, серед учасників багато резонансів. Вони казали, що нас цікавила культура України та самі українці. Але, знаєте, показали в державних новинах про нас, тому, мабуть, більше японці знають про Україну, хоча трохи. В Україні точаться бої проти російських терористів. Крім культурної, чи акція мала ще додатковий політичний аспект? Пане Павле, вам слово. От зараз, в цей час, саме особливо цього року, коли Україна перед Японією постає в новинах, японці бачать і чують про Україну саме через події, які відбуваються в нашій країні, тому ось ця наша акція, вона сприймалася. Однією з метою було показати єдність і підтримку заклик до миру в нашій країні. І саме під таким гаслом цей захід, він показався на японському телебаченні. З однієї сторони культурний захід, і з іншої сторони єдність і підтримка миру, і заклик до підтримання миру. Я думаю, що цього разу ми показали цей важливий момент для нашої країни. Ми показали нашу єдність, нашу підтримку і бажання бачити єдину і мирну Україну. А показ культури і України, і її традицій, думаю, треба продовжувати і надалі. Пане Кашівайгі, наскільки японське суспільство знає про сучасні події в Україні? Мені здається, всі знають про ситуацію в Україні, але не дуже добре знають про Україну. І вони знають Україну через російські ЗМІ. Всі знають, що така ситуація в Україні, але цілком не знають про Україну. Пане Павле, як ви вважаєте, японці мають об'єктивну інформацію про військові події в Україні? У мене думка, бачення японців і усвідомленість останнім часом все ж таки, мені здається, більш стало також показувати і українську точку зору в ЗМІ, інші. Але тут, в даному випадку, важливий вплив і заходи, донесення інформації, які також робимо ми, тут українці, в тому числі от посольство зараз достатньо активно включається в цю роботу щодо донесення інформації саме до японців японською мовою і проводяться різні прес-конференції на цю тему, значить, нам є над чим працювати.
Українська громада в Японії тричі пікетувала російські установи та делегації, щоб нагадати японському уряду про необхідність задекларованих раніше економічних санкцій проти Росії з боку Японії. Пані Катерино, ви учасниця цих акцій. Який вони мали резонанс? Я хочу додати те, що до цього часу, хоча й дають великі концерти, маленькі концерти про українську культуру, музику, так скажемо, що у нас на всю Японію людей, які займаються такими концертами, всього на всього троє. Тому від нас залежить дуже багато, як ми зможемо передати всю нашу українську традицію, по-перше, так? Скажу, що до цього часу багато приходило глядачів на наші концерти, на мої концерти також, але багато цих глядачів до цих подій, які зараз відбуваються на Україні, навіть не знали, що таке Україна. На жаль, люди навіть не знали, де знаходиться ця Україна. І часто бувало навіть таке, що починаєш з кимось розмовляти, кажеш, що ти з України, що ти представляєш українську культуру, українську музику, починають питати, Україна це яке місто в Росії. То зараз, після грудня місяцю, японці більш-менш почали розуміти, де знаходиться Україна і що це за країна, що вона є насамперед. Дуже-дуже шкода, що зараз відбуваються такі страшні події, бо насамперед родичі, моя родина, всі залишились в Україні, всі живуть зараз в Києві. Тому я, як інші українці, які проживають зараз в Японії, дуже переживаємо і дивимося і новини, і слідкуємо. І все, що ми можемо допомогти на великій відстані, це збиратися всі, робити велику кучу українців, бути всі однією родиною і щось робити. Щось робити – це було саме перше, що ми можемо, це піти під російське посольство і почати протестувати, щоб закінчилося те, що було на самому початку, щоб воно не йшло ще далі. Нас було тоді також дуже багато. Зібралися українці, всі, хто зміг, і ми робили і плакати, і гучномовець, все. І багато японців нас бачило. Телебачення було в газетах написано. На той час ми змогли передати те, що ми дуже переживаємо за свою країну, за своїх родичів. І хочемо, щоб зупинилися, щоб не починалася війна. Але, на жаль, це воно йшло не так, як ми хочемо. І я навіть вже не знаю, що ми можемо ще зробити, але ми повинні єднатися, повинні далі-далі всіма силами зробити все те, що ми можемо, знаходячись в Японії. Бо не робити нічого – це саме гірше. Так вважає українка з Японії Катерина Гудзій. А ще ми почули нашого співвітчизника Павла Котенка та японця, який знає нашу рідну мову – Кашівагі Юсуки. Завдяки невтомній діяльності нашої діаспори розширюються географічні межі популярності України. За подіями в нашій країні слідкують, а культура викликає зацікавлення. Японія – не виняток, а допомагають японцям познайомитися з Україною наші співвітчизники, які мешкають в цій країні. Завдяки їм та багатьом прихильникам нашої країни, з Японії та інших країн, в центрі Токіо під час мегамаршу у вишиванках прозвучав гімн України на підтримку нашої вітчизни, єдності та миру на нашій землі. Ви слухали передачу «Українці в світі». Провела її Галина Соломінська. До нових зустрічей в ефірі та залишаємось українцями!